Єгипет погодився повторно відкрити пункт перетину кордону з сектором Газа, щоб дозволити палестинцям отримувати гуманітарну допомогу, повідомив президент Сполучених Штатів. Тим часом гуманітарна криза загострилася для 2,3 мільйона людей, що залишилися в анклаві сектора Газа. Про це повідомило джерело Reuters. За деталями. Президент США Джо Байден обговорив питання гуманітарної допомоги для Гази з президентом Єгипту Абдель Фаттахом Ассісі по телефону пізно ввечері у середу, коли летів назад до Сполучених Штатів після менш ніж восьмигодинного візиту до Ізраїлю. Байден повідомив журналістам, що Сісі згодився відновити роботу контрольно-пропускного пункту Рафах, що з'єднує Єгипет та сектор Газа, з метою везення приблизно 20 вантажівок гуманітарної допомоги до анклаву, де люди страждають від недостатку їжі, води, пального і інших життєво важливих ресурсів після того, як Ізраїль вів блокаду та проводив повітряні наступи 12 днів поспіль. Байден не назвав конкретних термінів відкриття пункту перетину. Але речник Національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що це станеться найближчими днями після ремонту дороги. Президент Сполучених Штатів зазначив перед журналістами, що він був відкритим і прямим у своєму спілкуванні з Ізраїлем стосовно необхідності надання гуманітарної допомоги сектору газа. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.